Військовослужбовець Микола на позивний «Гудзон» збирається на полювання. Ціль – ворожа авіація. Така в нас ділянка, що самоліти вилітають на такій відстані, щоб вони теж боялися близько підходу. Ну, 4 кілометри. От вони в такому плані працюють. На цьому відео працює взимку у Бахмуті. Використовує протизенітний ракетний комплекс «Стінгер». Відпрацьовує та швидко покидає позицію. Поки «Гудзон» точно не знає, вразив ціль чи ні. За цим слідкує командир підрозділу. Випад білі Су-25. Везде пішло офіційно, все плюс. Уже на цих кадрах піднятого коптера палаючий ворожий літак Су-25. «Гудзон» відпрацював відмінно. Перше, що було зі мною сказано в радіостанцію, це «Гудзон, ти умнічка, ти збив орковський літак». На рахунку Миколи два збитих Су-25 із перервою у 4 дні. Дуже було мало часу для приведення до пострілу, дуже мало часу. Літак вилітав буквально до 3-4 секунд, і за цей час ти мав вже просто його привести до бою. Стоїш і несеш бойове чергування. Це, в принципі, як він схожий чимось на роботу снайпера, ну, може, не зовсім так, але це теж очікування, плюс маскування обов'язково. Тому що тебе побачить, це вже все. Там довго не дадуть тобі залежатися. Додає, це було нелегко. Перед тим, як збити літак, мені приходилося, сталкуватися з такою ситуацією, коли немає результату. Це можна сказати, що руки опускаються, але на війні руки не опускаються до тих пір, поки ти живий. Було дуже багато зауважень, це робочі моменти. Попри зневіру та невдачі, Миколі вдалося зібратися та виконати наказ. Допомогла підтримка і віра побратимів. Ворожим літакам вдавалось уникнути ураження. Вони випускали теплові пастки і ракети йшли на них. Але тут не було ніякого провини Миколи, просто не везло. Підтримували банально, казали, що все буде, треба трохи почекати, не треба здаватись, треба працювати далі. Нарешті він здобув оцей трофей такий. І особисто я дуже радів, як і за нього, так і за те, що він відомстив за моє авто, яке пару тижнів до цього там було повністю знищене якраз таки ворожою авіацією. Відсутність у ворога двох літаків відчутно полегшила роботу хлопців у місті-фортеці навесні. З січня місяця 23-го року вони практично, це було, могло бути 4-5 заходів ворожої авіації по відпрацюванню по силам оборони в місті Бахмут. Збиття у цих двох літаків якось полегшило трошки хоча б вашу роботу? Так, звичайно. Ми авіації противника на такі близькі відстані майже не помічали більше, ніж 3 неділі. Микола служить прикордонником уже понад 20 років. У Бахмуті із побратимами пробув 3 місяці. Тоді ані дружина, ані діти не знали, де батько. Дружину ніколи не посвящаю в своє, просто це лишнє хвилювання. Ну, звичайно, це може неправильно, але просто так вийшло, що вона знала, що я перебуваю більш-менш в такому місці, де було більш тихо. І вона думала, що я далі там. Вона, можливо, знала, коли вже там десь. От якраз з засобами масової інформації, то що коли там стався цей випадок, що там показували ці передачі про наш прикордонний загін. І там десь хтось щось сказав, що його там бачили. Згодом за зразкову службу чоловік отримав нагородну зброю. Дякую за службу, служу українському народу. Дякую за технікам. Вітаю вас з першим нагородним пістолетом. Нині відновлюється та готується до нового бою. Валерія Дерманжиєва, Олексій Куліш, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».